Правоохоронці Кам'янця-Подільського покривають вбивць. У цьому впевнені батьки 21-річного загиблого Владислава Грицькова. Живим хлопця бачили востаннє у ніч на 9 листопада 2015-го, коли той повертався додому з вечірки. Його тіло знайшли у самісінькому центрі Кам'янця-Подільського. Відтоді розслідування тупцює на місці, переконують рідні хлопця. Це то місце якраз тут на асфальті, за моєю спиною, біля цього дерева. Знайшли Владислава, він лежав в крові на асфальті. Ще з самого початку здалося дивно, що ця справа не була розкрита в перші ж дні. І пес кудись не туди завів, а може він якраз завів саме туди, куди потрібно, і це приховується. І ні свідків не можна знайти, ні камери пощезали. Ну, ще є певні моменти, які викликають підозру. Таке враження, що міліція дійсно затягує або приховує. Вони знали наперед, знали цю компанію, що це зробила, і просто приховується. Ніхто нічого, ну така я кажу, якась містика, ні камери не працювали, ніде нікого немає, тут щось дуже або приховується, або тут погано працюють. Як сталося так, що у самому центрі Кам'янця-Подільського водночас відключилися усі камери спостереження? Досі немає пояснень. Причому саме на той момент, коли там проходив Владислав. І саме тоді, коли сталося вбивство. Вибачте, висить комп'ютер, ми вам нічого не можемо зробити і не можемо показати камери, як вони виглядають, і чи проходив, чи не проходив. І вони нам стверджували, що вони показують обидві на барну стійку. Хоча одна камера там видно на барну стійку показує, а друга показує якраз сюди, як на вулицю. Це є наступна камера після кофеїна. Тут ми могли б знати хоча б ту інформацію, хто заходив, люди, які заходили. Речі цілодобово там продають тютюн, цигарки, каву. Тут постійно хто де з кафе, з барів їдуть, всі сюди завжди заїжджають. І тут постійно багато людей. І перший раз нам сказали, кожних 10 хвилин старається камера, другий раз нам сказали, кожних 2 години старається. Тобто такі неспівпадіння, і ми таки правди не дізналися. На аптеці є кілька внутрішніх камер, кілька зовнішніх. Підходив я до власника. Спочатку він мав розібратись, які є камери, яких нема, що вони показують. Потім це протягнулося тиждень, це шукання, і врешті-решт записів не збереглося. Та й мотивів вбивства немає. Друзі твердять, Влад був абсолютно неконфліктною людиною. Людина це була дуже спокійна. За все життя я, напевно, ні разу не бачив ніяких конфліктів ні з ким у нього. До нього люди тягнулися. Він був, по-перше, дуже добрий, він був дуже щирий. Він був дуже розумний. Для мене це не просто втрата як друга, розумієте, це для мене втрата як брата. На момент загибелі Владислава у квартирі Оксани сталися події, котрі дівчина просто не може пояснити. Саме в ту ніч, це може містика, може не містика, в моїй квартирі відкрилися двері. На усі звернення рідних поліція відповідає завченими фразами. Мовляв, слідство триває, ми не можемо розголошувати усіх подробиць. Допитуються свідки, очевидці, проводяться дослідження вилучених речових доказів, проводяться негласні розшукові слідчі дії. Свідки по цій справі бояться говорити, тож усі свідчення рідним загиблого давали вельми неохоче. Люди бояться говорити, так. І вони кажуть, що ніби там зачіпали в центрі міста, що зачіпали якогось хлопця. Анжела перепровір, бо ніби міліція там була, і зачіпали якогось хлопця були, патрульна машина була. Перевір, чи нема випадково, можливо, десь в нього на руках, бо вони наручник ніби вдягнули. Зайшли ми фотографії, тут як він ще в морзі лежав ще. Цей димся, так, дійсно, є на лівій руці, на лівій. І з одного боку, і з другого такі полосочки дві. Тим часом тодішній очільник Кам'янця-Подільського відділку поліції пішов на підвищення. Розслідування справи триває.